смотрите. Вот, вот эта трещина, вот, на лестницу, она светится, видно окно. Вот. Вот это после пожара. Хожу, пожалуйста, хоть потолок подбить, уже побелим, покрасим сами. Мешканці цього будинку по вулиці Урицького в один голос кажуть, жити тут бояться. Два роки тому в чотириповерхівці сталася пожежа. Конструкції пошкодило не тільки полум'я, але й вода. У стінах тріщини, підлога просіла. Всередині квартир замість обоїв – голі цеглини. Але робити косметичний ремонт, жаліються мешканці, немає сенсу, поки не будуть полагоджені капітальні конструкції. Відновити їх власним коштом, кажуть люди, просто неможливо, надто великі суми. Єдине, що зробила місцева влада, полагодила стелю в кількох квартирах. Мешканці цієї оселі неодноразово приймали у себе численні комісії. Господарка багато місяців оббиває пороги мерії. Але обіцянки ліквідувати наслідки пожежі чиновники не виконують, каже жінка. Тому в таких умовах жити доводиться не тільки її дочці, а й півторамісячній онучці. За от цих умови, дитина дует везде, со всех вот этих отдушин, которые они пооткрывали, дует сквозняки страшні. Ребенок попав в больницю з бронхітом. Люди кажуть, з їхньою бідою їх лишили наодинці. Поскаржитися та попросити допомоги вирішили у Василія Салигіна. Це іздевательство над людьми. І наверняка є, хто відповідає за конкретний дом, за конкретний район, за життя людей. У нас багато організацій з красивими найменуваннями, які відповідають за жизнь и благосостояние людей. Найдут крайних. Я думаю, поступят соответствующие бумаги, обращения, письма людей в те органы, которые разберутся и найдут, кто и как і за що це швидко зробить. Зараз, каже Василій Салигін, необхідно відкинути всі політичні питання і уподобання, а гроші витрачати не на політагітацію і рекламу, а на допомогу людям. Проблеми ж погорільців, запевняє Салигін, вирішити можливо, і його команда вже займається тим, щоб люди почали жити в людських умовах. Світлана Сірик, Аркадій Шовський, агентство телевізійні новини.